Переселенці з Маріуполя вшанували пам'ять загиблих до річниці знищення російськими військовими драматичного театру. Школярі вирощують овочі, а підприємство готує з них сухі супи для бійців. Переселенець зі Слов'янська сконструював канапу на колесах. Чи немає в нього проблем з поліцією? На театральній площі Тернополя переселенці з Маріуполя влаштували акцію у річницю знищення драмтеатру у їхньому місті. На землі написали, де ти, каже маріуполька Наталія Коломоєць. Перед театром було написано білою фарбою слово російською для того, щоб прочитали окупанти діти. Сьогодні ви бачите надпис, яка має дещо також де діти, але ми маємо читати її де ти. Бо зараз більшість з нас знаходяться по всіх країнах. Це фото Ігор Ковальов зробив взимку 2019 року у театральному сквері Маріуполя. Так виглядала головна ялинка міста у 2021 році. Це центр Маріуполя. Це таке було серце Маріуполя. І завжди збирались з друзями, там якісь заходи проходили біля драмтеатру. Не ясно було причина, для чого це було зроблено. Просто як геноцид. Маріуполець Костянтин Карцев розповідає, коли місто було окуповано, люди приходили до драмтеатру, щоб зателефонувати рідним, адже це було єдине місце, де був зв'язок. У день авіаудару чоловік також йшов туди, щоб зробити дзвінок. Ми не дійшли 150 метрів, хоча я там покваплював, давайте хуткіше, давайте швидше дійдемо, щоб зв'язатися і дізнатися. Ми не, родичі не спішили і, напевно, це добре. Ми чули гул літака, але коли ми побачили стовп пилу і диму, ми не зрозуміли і не повірили в те, що таке може статися. Коли вже ми вийшли на драматичне кільце наше автомобільне, ми побачили, що драматичного театру Маріуполя більше немає. Під завалами Маріупольського драматичного театру загинуло близько 300 людей, повідомили прес-служба Маріупольської міської ради. Анастасія Кисіль, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Трьом громадам Тернопільщини міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет передав ключі від шкільних автобусів. Це Великодеркальська, Шумська та Саранчуківська громади. За його словами, це гуманітарна допомога від Фінляндської республіки. Чому саме ці громади отримали транспорт, розповів начальник обласної військової адміністрації Володимир Труш. Повертаємо автобуси, ті, які забрали на війну. Враховуючи, що є перша категорія громад, які віддали по 3 автобуси і більше з громади, так, вони отримують хоча б по цьому. Я думаю, що в цьому році ми закриємо потребу практично на 80% по всій області. Міністр освіти і науки Сергій Шкарлет каже, про гуманітарну допомогу закладам освіти заявили ще декілька країн. Від Швеції ми очікуємо 100 автобусів, теж буде на мінімум 10-11 буде на Тернопільську область. Всього ми, в принципі, по донації отримали більше 200 автобусів. Це від різних країн, хочу зазначити особливо, наприклад, маленька Естонія. 27 автобусів дала. Індія зараз нам теж, Індія там такі особливі перемовини йдуть, десь 100 автобусів буде. Швеція вже 100 підтверджено. Просто важко перевозить, всі ми розуміємо, що це таке. Але країни допомагають, Україна не сама в цій боротьбі. Голова Саранчуківської громади Володимир Петровський каже, коли розпочалася повномасштабна війна, громада віддала для евакуації людей із зони бойових дій 2 шкільних автобуси та 1 бус. За його словами, це всі транспортні засоби, які були в громаді для перевезення школярів. До сьогоднішнього дня діти добираються, хто пішком до школи, а хто легковий транспорт задіємо, і в нас була надзвичайно велика потреба, бодай для однієї школи, придбати такий автобус. У Саранчуківській громаді 9 шкіл. Автобус передадуть Мечищівському закладу, каже Володимир Петровський. Там навчаються 105 дітей. Там була найбільша потреба, найбільше дітей добиралося. І зараз майже півсотні дітей на досить велику віддаль, більшу ніж 5 кілометрів, добираються хто чим може. Загалом Тернопільщина віддала для евакуації людей 43 транспортних засоби, каже начальник обласної військової адміністрації Володимир Труш. За його словами, більшість автобусів потрапляли під обстріли і ремонту не підлягають. Про
Протягом 2 місяців на Тернопільщині тримається висока захворюваність на грип. Про це повідомила головна санітарна лікарка області Оксана Чайчук. За її словами, щотижня додається майже 4 тисячі хворих. За останній тиждень, 10-й тиждень, це попередній тиждень, кількість захворілих складала 3891 випадок проти 3748. Отже, бачимо, що є незначний ріст на 3,8%. Якщо брати по дітях, то питома вага дітей до 18 років від цієї захворюваності грипом та ГРВІ складає 52,8%, це тобто 2056 осіб. Школярів, питома вага від усіх захворілих дітей, складає 61,3%. В абсолютних цифрах це 1261 особа. Тобто, якщо порівняти з попереднім тижнем, то відмічається ріст захворюваності серед дітей на 9,2%, серед школярів на 13,4%. За словами Оксани Чайчук, епідеміологи прогнозують зниження захворюваності на грип до кінця березня. Анастасія Кисіль, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Сертифікати на обладнання і ключі від нових пожежних автомобілів вручають керівникам пожежних підрозділів області на плацу однієї з пожежно-рятувальних частин Тернополя. Чим вони обладнані, показує рятувальник Андрій Фенканін. Даний автомобіль має доволі високий кліренс, а також значний об'єм води. Даний автомобіль вивозить на пожежу 5 тонн води та 500 літрів піноутворювача. Доволі цікаво в даному автомобілі те, що він укомплектований вже стаціонарно з заводу гідравлічними ножницями. В комплектації застосований досить цікавий конструктивний елемент – це встановлення апаратів захисту органів дихання. Можна виділити це наявність на автомобілі бензогенератора потужністю 3,5 кВт. Даний насос з продуктивністю до 60 літрів в секунду. Засос відцентровий, він може забирати воду як з пожежних гідрантів з міської водомережі, так і забору води з природних вододжерел – річка, ставок. Показники рівня води і рівня піноутворювача. Тобто, якщо раніше в старих автомобілях необхідно було підніматися на дах автомобіля і дивитися візуально в бочку, скільки знаходиться води, то зараз просто завели, включили масу і бачите по індикаторах, скільки автомобіль заправлений як водою, так і піноутворювачем. Гроші на закупівлю автомобілів виділили з державного бюджету, розповів начальник пожежно-рятувальної служби області Віктор Маслей. Вартість одного автомобіля порядка 16 мільйонів цих автомобілів разом з обладнанням, з навчанням водіїв і особового складу. Раніше ми використовували автомобілі на шасі ЗІЛА, це ще радянські взірці. Хотілося б зазначити, що ці автомобілі поступлять на озброєння пожежно-рятувальних підрозділів, а ЗІЛи, які вивільняються, підуть в територіальні громади. Ми зараз готуємо пропозиції на Кабінет міністрів для передачі на територіальні громади для забезпечення і для створення і забезпечення функціонування місцевих пожежних команд. Також рятувальникам передали генератори та обігрівачі. Їх купили волонтери, розповів один із них Валерій Сухарський. Вартість обладнання чоловік не називає. 15 генераторів, 7 дизельних, 8 бензинових, потужністю 5,5 кВт кожен, і 30 конвекторів, 15 масляних і 15 електричних. Ми не прораховували вартість, ми виходили з потреб області, які потреби були, ті ми намагаємося забезпечити. Це вже друга допомога в цьому році. Місяць тому ми привезли 4 надпотужні теплові гармати, кожна з яких має властивість обігрівати приміщення об'ємом до 9 тисяч кубічних метрів. А літом вона може працювати як для вентиляції приміщення. Тарас Бурак, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. Доволі зручна штука. Все, що вам треба, просто так от роздерти. Якщо десь на передовій у вас є щастя мати кип'яток, то ви можете поласувати непоганим борщем. Ми заливаємо сюди десь грам 200-300, хто як любить. 10 хвилин і борщ готовий. Після дегустації учень 6 класу Великобірківського ліцею Арсен Бас каже: на смак нічим не відрізняється від звичайного борщу.
Такий борщ для бійців на передову виготовили завдяки школярам, які минулого року взяли участь в проєкті «Розумний город». За його умовами, учасники отримують від організаторів необхідне насіння та інформацію, як їх вирощувати. Вирощений врожай згодом упаковують і формують сухі борщі. Загалом понад 2000 таких порцій борщу передали нашим захисникам минулого року. Цьогоріч «Розумний город» відбувається вчетверте, і дітям з Великобірківського ліцею та інших навчальних закладів області пропонують взяти в ньому участь. Ми починали з ідеї привчити або, можливо, навіть виховати у дітей любов до землеробства, до землі, так, до праці як такої. Минулого року в цьому проєкті взяли участь близько 120 дітей по Тернопільській області і не тільки, також у Львівській області, Івано-Франківській. Такими кущиками от школа, в школі 10-15 дітей, які хочуть займатися землеробством, ми приїжджаємо, розказуємо, даємо насіння, вони сіють. Пізніше в процесі, коли рослина росте, приїжджають наші агрономи, перевіряють, рекомендують дітям. Спочатку такої великої війни ми зробили акцент на благодійності, на такій соціальній складовій цього проєкту. Овочі, чай і все, що вирощують діти, наші партнери, ми переробляємо і передаємо для військових на фронт. Окрім борщового набору і чаю «Слава Україні», дітям пропонують виростити також спеціальні гарбузи для цукатів та арахіс, які також доставлять нашим захисникам, каже Роман Комінярський. На упаковці є ще QR-код. Військовий, якщо має таку розкіш, окрім кип'ятку, ще мати інтернет, він може відсканувати і подивитися історію. Там будуть відео про те, як ви доглядали ці ділянки, вирощували буряк, картоплю, все, що потрібно для борщу. Спробував окопний борщ також шестикласник Арсен Бойко. Дуже похожий до звичайного, але трохи непривичний, бо я вдома завжди їм з сметаною. Ідея дуже класна, я хотів би долучитися. Директорка Великобірківського ліцею Світлана Чайка каже, діти, які не мають можливості вирощувати овочі вдома, але хочуть взяти участь в проєкті «Розумний город», можуть зробити це на шкільній ділянці. Ця частина, де оці кущі, це також наша територія. І аж до забору це все наша територія. Тобто, в залежності, скільки бажаючих буде дітей брати участь в цьому проєкті, ми можемо виділити стільки ділянок, скільки треба. Я думаю, що достатньо буде для всіх бажаючих. Перед тим, як діти будуть садити, то, звичайно, бачите, землю треба підготувати до цього. Приєднатися до проєкту можна, відсканувавши смартфоном QR-код або ж знайти його в Телеграмі. Починав його впроваджувати нині загиблий член молодіжного націоналістичного конгресу Василь Капустинський. Минулого року він став на захист України, загинув 2 лютого на Луганщині. Оксана Максимлюк, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. У мережі з'явилося відео блакитної канапи на колесах, яка везе 2 пасажирів вулицями Заліщик. Водієм і розробником цього винаходу є інженер-технолог Аркадій Фішман. Чоловік переїхав із Слов'янська на Тернопільщину через війну. Каже, максимальна швидкість дивана на колесах – 10 км за годину. Думаю, треба щось з них зробити таке для розваг, щоб дітей побавити, і щоб було зручно пересуватися. А як відомо, зручніше всього перебувати саме на канапі. Чоловік каже, диван на колесах викликає цікавість у місцевих жителів, особливо у дітей. Зараз я на вихідних переважно виїжджаю в місто здивувати людей, там, може там друзі просять зняти якийсь ролик. Діти взагалі бігуть, зупиняють, прям бігуть з усіх боків, просять проїхатись. Деталі для дивану, розповідає, взяв з попередньої розробки. Я з того минулого інтроцикла, який я спроєктував, зняв все, що можна було зняти і взяти з собою. То колесо було таке велетенське, там 1,5 метра в діаметрі, що ти всередині його їхав. І все колесо взяти не міг, а зміг тільки взяти там коштовний акумулятор, двигун і таке інше. Спеціального дозволу для його водіння не потрібно, каже Аркадій. Але поліцейські зупиняли його кілька разів і намагалися вилучити транспортний засіб. Закон про електротранспорт вказує, що якщо потужність двигуна менше 3 кВт, і швидкість менше 40 км на годину, то це прирівнюється до електророверу, тобто до електровелосипеду. От як скутера всі їздять, там самокати електро, воно не потребує реєстрації і не потребує водійського посвідчення. Речниця патрульної поліції області Катерина Метельська розповіла, що електротранспортом, який має малу потужність, можна їхати без прав. Але кожен водій транспортного засобу, що виїхав на дорогу, автоматично стає учасником дорожнього руху та обов'язково мусить дотримуватись правил. Ганна Кісіль, Суспільне новини, Тернопільщина.
новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.